Склад вивалили, це все повалили. Будемо перелажувати зараз. Плитку уціліла одна, єдине, що плитка. Цей магазин ще півтора роки тому приймав відвідувачів. Нині ж його власник, підприємець Киселівки Михайло Михальчук, вивозить автівкою те, що залишилось від будівлі. Своїми силами розгрібаємо. Одна жінка мені допомагає, я їй 500 гривень в день плачу. І один хлопець безплатно робить. Ніхто нічого не дає, тому що красна зона, і тільки в Одесі видають на бізнес, а сюди гроші ніхто не влажує. Тому приходиться самому щось думати. Хоча б вигнати стіни, накрити кришу, щоб це не розвалилося. Бо вже щекотурка попадала, стіни полопали, півтора року воно розвалене стоїть. Також чоловік залишився і без майнового комплексу, де тримав більше 100 свиней і техніку для обробки полів. Російські снаряди влучили і в будинок Михайла. Від місцевої влади отримав перші будівельні матеріали для відновлення оселі, так само, як і інші жителі села. На даний момент ми вже роздали приблизно 8 тисяч листів шиферу. Нам, щоб закрити все село, ще потрібно 1007 листів. Ну, тут я вже взнаю, що деякі благотворительні організації попривозили профнастіл. В планах відбудувати і приміщення місцевого ліцею, пошкодженого внаслідок російських обстрілів. Зусиллями батьків та педагогів його законсервували. Будемо школу відновлювати. Ну, там такий вопрос. Вона ж знаходиться по документам, по всім проектним документам, як общежитие. Тому держава дивиться на це діло. Ну, школа повинна бути типова школа, тобто повинен бути блок харчування, повинна бути бомбоубіжище. Відтак розглядалися варіанти, щоб на місці цього приміщення зробити ФАПІ сільраду. Також були думки об'єднати заклад з дитсадком, каже Іван Волько. Поки ж остаточного рішення немає. Окремим шлейфом стоїть і питання розмінування, на яке будуть потрібні роки. Із позитивних змін, говорить староста, відновлення електропостачання наприкінці квітня 2023-го. Але є й інші невирішені питання, говорить голова громади Максим Коровай. Зараз ми разом із районною військовою адміністрацією ведемо переговори із одним із міжнародних партнерів, які візьмуться за відновлювання водомережі. Поки що не можу сказати, як швидко це буде, але маю надію, що до кінця цього року башти Рожновського, будуть установлені у Киселівці. Також на стадії вирішення і проблема з відновленням газопостачання, поки Киселівка залишається і без маршрутного сполучення з центром громади та областю. Ситуація із запуском маршруту до Киселівки залежить від пасажиропотоку, який буде загалом по громаді. Їздить велика маршрутка еталон і їздить щодня маленька мікроавтобус «Спринтер». І вірю, що в Киселівці ми також до кінця вересня, в жовтні місяці, можливо, у цю невеличку маршрутку ми запустимо. Каже, планують використати і один з модульних будинків, наданих Миколаївською обласною військовою адміністрацією для створення медичного мобільного пункту. Облаштуємо його кушеткою, стільцями, столом, іншими препаратами медичними і лікар буде виїздити туди там раз-два на тиждень. Під час активних бойових дій у селі проживало до 30 людей. Станом на 28 серпня 2023 року їх приблизно 280, розповідає Максим Коровай. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.